Невдовзі на такі мініатюрні фортеці можна буде глянути на Закарпатті. В Довжанській ОТГ реалізовують проєкт, відповідно до якого в селі Довге на території палацу Телики має з'явитися парк з мінікопіями замків та палаців нашого краю. Це будуть побудовані замки в період їхнього розквіту, чимось відрізнятися, якщо в нас є зараз це цілі замки Мукачево, Ужгород чи Надіївський. Вони будуть трошки змінені, коли їхній був період розвитку, щоб побачити для жителів, для гостів, для туристів, які сюди будуть приходити, щоб вони побачили, як ці історичні об'єкти слави в свій час виглядали в той час, і порівняти з настоящим. Ну, а ті замки, які зараз у нас є, руїни, да, залишились, це ж самий Бронецький замок, який тут, їх можна побачити, як вони виглядали. Над реалізацією проєкту працює чимала кількість істориків та інших експертів, а тому всі об'єкти будуть відтворені згідно з історичними джерелами і відповідатимуть добі свого максимального розквіту. У нас такий план, щоб їх побудувати із того матеріалу, який є побудований оригінали будинків. Щоб це була та сама черепиця, яка є в тих, ті самі каміння, ну, щоб це було як більше привернення уваги для туристів, більше цікавості, більше яка от його така цінність цих об'єктів. Хочемо нагадати, що донедавна в приміщеннях палацу Телики знаходилося протитуберкульозне відділення Іршавської районної лікарні. Відповідно до медичної реформи, в таких закладах більше немає необхідності. Пам'ятку архітектури ще з радянського часу використовували не за призначенням. Є надія, що тепер історичний об'єкт все ж таки отримає нове життя і стане однією з туристичних родзинок Іршавщини. З 1 січня даний об'єкт закрито. Тут працює тільки амбулаторне відділення, де працюють медики, лабораторія і рентген-кабінет. Тобто даний об'єкт в найближчим часом буде повернуто у власність громади з районної власності. Після того, як даний об'єкт буде передано вже у власність громади, я думаю, що цільове його використання буде спрямовано на те, щоб розмістити тут музеї, проведення різних пленерів, різних заходів культурно-мистецьких, так як це пам'ятка архітектури і історичне місце як для громади, так і для всього Закарпаття. Кошти на реалізацію цього проєкту виділив Український культурний фонд. Загальний бюджет – 500 тисяч гривень. Ініціатори кажуть, що вже восени парк гостинно відкриє свої двері для відвідувачів.